15 квітня ми приступаємо до капітального ремонту ділянці вулиці Преображенській від вулиці Новощипний ряд до вулиці Пантелеймонівській. На цій ділянці, як і завжди, будуть замінені всі інженерні мережі, водопостачання, водовідведення, газопостачання та інші. А також будуть повністю замінені трамвайні колії. На цій ділянці буде перекритий рух з 15 квітня, тому приносимо свої вибачення за тимчасові незручності. Роботи ми плануємо завершити до кінця літа цього року. Це логічне проведення капітальних ремонтів трамвайних путей та дорожнього покриття. Це ще було розпочато з 16-го року, вулиця Преображенська на ділянці від вулиці від площі Тіриспольської до вулиці Софіївської, вулиця Софіївська, вулиця Марінеско. На теперішній час, як ви знаєте, ми завершуємо капітальний ремонт вулиці Новощипний ряд. По вулиці Новощипний ряд планується закінчити роботи до кінця квітня цього року повністю. Таким чином ми будемо мати дуже великий відрізок відремонтованих трамвайних колій та дорожнього покриття у центральній частині міста.